71-річний буковинець виготовляє бойові ножі і передає їх на фронт. Воїни звертаються часто, тож пенсіонер уже відправив близько 1000 одиниць тактичної індивідуальної зброї. Процес виготовлення доволі складний. Подивіться самі. На подвір'ї багатоквартирного будинку майстерня. Тут Василь Ісар виготовляє бойові ножі. Чоловікові 71. Та попри вік пенсіонер не відпочиває. Бо вчора був низький тиск, я тут щось робив, ну чисто спав. Ну я старий і це відчуваю. Зночі пан Василь малює ескізи, а за дня кує ножі. Сталі для виготовлення холодної зброї вистачає. Годяться на це і уламки ворожої техніки. Віталій, тебе якось би там нарізав з тих камазів москальських, що ви підбиваєте. Я так, ну, напівжартома. Пройшло 2 тижні, його дружина Мамаївців дзвонить. Васильович, куди завезти? Привезли вам це. Вони не там скинули у військовій частині, мені потрохи підвозять. Ну, багато металу привозять. Працювати з гарячим металом нелегко, але результат того вартий, запевняє майстер. Дістаю, готовий, загартований. Бачите, який гарний? Провіряємо температуру, магніт не бере. Все, його можна спокійно гартувати. Дві ріжущі кромочки. Не повело, ідеально. Процес складний. Для леза ще треба зробити руків'я, зашліфувати, а потім ще й просочити воском та ляною олією. Воїнам ножі потрібні для виживання в екстремальних умовах. Ось цей тактичний має лезо до 17 сантиметрів. Дуже зручний він у всьому. І у ножевому бою. Ним можна і щось там в окопі поковиряти, і підрізати щось. І, ну, цей ближче до бойового ножа, бо він кінжалоїд. Якщо брати цей тактичний, в нього така традиційна форма. Василь Ісар раніше працював в обласній адміністрації, а коли почалося повномасштабне вторгнення, вирішив допомагати. Тут жіночка працює в магазині, чоловік на фронт пішов і теж ножик, я їй накажу, бери ножик. Тепер приїхав чоловік у відпустку, вона каже, оце той чоловік, боже, мене віднімає, мені аж, ну, приємно. Росіяни споконвіку привласнювали все українське, говорить пан Василь. Їхня жага видати чуже за своє не оминула і самі ножі. У москалів ці ножі називаються якутами. Але, знаючи історію, скажу таке. Гуцули, які живуть у нас в Верховинському районі, жили за Уралом, тобто в Західному Сибіру. І обробляти метал перші почали гуцули. І коли москалі кажуть, що це якутський ніж, я абсолютно не згідний. Як і кожному українцю, майстру Василю болить те, що коять окупанти на нашій землі. А тому переконаний, кожен має на своєму місці робити все, щоб здолати підступного ворога. Якщо би кожен, навіть такий дід, як я, може в 70 з лишнім років робити на коліні щось для перемоги, то ми б вже давно перемогли. Пенсіонер зізнається, втомлюється та відпочивати ніколи. Чоловік знову береться гартувати сталь, щоб незабаром відправити чергову партію бойових ножів захисникам. З Чернівецької області Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».